Рік без російської окупації. 11 листопада 2022-го над Херсоном знову замайорів синьо-жовтий стяг. Наші захисники звільнили місто та правобережну частину області. Що залишили після себе російські окупанти та яким видався рік свободи? Ексклюзивно для відкритого розповість речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Телаконіков. Розкажіть, як Херсон пережив окупацію? Що залишили після себе російські загарбники? До речі, Олександр Телаконіков також дніпрянин, якщо передаю привіт рідному місту. Щодо самого Херсону, то я був тут уже 12 листопада, на другий день після звільнення, і тут дійсно було важко дивитися на місто, важко дивитися на села. Майже ніде не було електропостачання, газопостачання. Суцільна темрява, не було світла в самому Херсоні, води і газу. Був дуже великий визов щодо розмінування, тому що багато і в самому Херсоні заміноване, було багато підривів мостів, з логістикою була величезна проблема. Просто наші благодійники не могли навіть довести ту необхідну допомогу, і різні області, які зголосились, в тому числі Дніпропетровська область, тоді багато привезла гумконвоїв, але дуже важко було доставляти, тому що мости такі центральні були підірвані росіянами при відході. Тому першочергово треба було відновлювати електропостачання. За цим йде газопостачання, водовідведення, водопостачання. Потім наставали холоди, зима, треба було відновлювати теплопостачання. І це під постійними обстрілами. Ви ж розповіли, що росіяни щодня гатять по мирним авіабомбами та артилерією. І скільки людей за останній рік покинуло Херсон? І чи взагалі повертаються? Та скільки? Так, така цікава статистика. Коли ми сюди приїхали, в самому Херсоні жило 60 тисяч людей. Потім почалась зменшуватись. Ми запровадили безкоштовну евакуацію для людей. Всіх охочих люди користувались, іноді було 200, 300, іноді 100 в день. Таким чином виїхало за цей рік 41 тисяча людей, із них 5,5 це діти, 5,5 тисяч. На весну ми мали статистику 50 тисяч в самому Херсоні, а от вже ось нещодавна статистика 70. Тобто ми розуміємо, що після підтоплення, після підриву росіянами Каховської ГЕС і підтоплення низки населених пунктів, в тому числі Херсону, люди почали повертатися. І тому знову збільшилось до 70 тисяч населення. Тобто, думаю, що туди ближче до зими знову зменшиться, мабуть, до 60, може, і менше. А як Дніпропетровщина допомагає у відбудові Херсонщини? Дуже, ось тільки сьогодні повернули, дуже гарно, сильно працюють. Тільки сьогодні повернулися з одного з населених пунктів, який дуже сильно постраждав. Це Бобровий кут Калинівської громади. І там Дніпропетровщина просто передовик, мабуть, серед цих областей. Я не можу не поділитися з цим, тому що там дійсно те, що хлопці зробили там, те, що обласна державна, точніше, військова адміністрація Дніпропетровська, як допомогла людям. Ну, люди дійсно щасливі, люди бачать, як дуже швидко робиться стелі, криші, вікна вставляються, допомагають. І зараз найближчим часом вони, мабуть, перша з областей, яка закінчить саме всі програми пліч-опліч. І ось саме Дніпропетровщина займається одним з населених пунктів, це Бобровий кут. І такими темпами, що вони, мабуть, перші і закінчують свою роботу першої черги. І там дійсно люди дуже вдячні. Я, мабуть, якщо ви хочете гордитися своєю областю, треба з'їздити в це село і побачити, як люди в цьому селі дійсно люблять Дніпропетровську область. Скільки, на вашу думку, треба часу, щоб повністю відновити Херсонщину? Важко сказати, тому перш за все, тому що зараз ми маємо тільки відомості про більш ніж 20 тисяч будинків та об'єктів цивільної інфраструктури, які зруйновані. А вони кожного дня збільшуються, тобто обстріли не щухають. Кожного дня 600-700 снарядів прилітають і знову б'ють по населених пунктах, б'ють по домівках.
і кількість збільшується, а ми ще не знаємо, що на лівому березі. Тому казати, як тільки ми звільнимо всю територію Херсонщини, заактуємо всі злочини, і тоді тільки можемо сказати, скільки часу на це потрібно. Ну, тільки на наслідки, подолання наслідків Каховської, підриву Каховської ГЕС росіянами, там потрібно більше 10 років і мільярди доларів. Дякую, пане Олександре, що знайшли для нас час. Бажаю мирного неба. А я нагадую, гостем студії «Відкрито» був речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Телаконіков. Говорили про рік деокупації Херсону.